Шановні глядачі, в ефірі каналу Двірна, передача Гість студії. Сьогодні до нас завітала людина, талант якої проявився ще у юному віці. Це юна художниця Вікторія Гріздак. Вітаю тебе, Вікторія. Доброго дня. Вікторія. Ми давно знаємо один одного, тому давай перейдемо на ти. Давай розпочнемо нашу розмову про твій шлях художниці. Ну, це мій талант прийшов від батька, так як він колись малював і був художником. Розкажи нам, як ти почала малювати? З маминих розповідей я почала малювати ще в дитячому віці, довго цим захоплювалася і малювала. Та в шостому класі я пішла в художню школу та і після її закінчення вирішила, що точно хочу стати художником, тому і навчаюсь косою. Де ти береш своє натхнення для малювання твоїх картин? Зазвичай шукаю натхнення в людях, в містах, в музиці. Саме в цих випадках я бачу справжню себе ту, якою хочу я бути. Після чого знову спостерігаю за людьми. І вау, Це просто неймовірне життя, коли заходжу за рамки знайомого, це наче свіже повітря після дощу. І коли це дихає тим просто повітрям, виливаю це через руку на полотно. А яка твоя улюблена техніка малювання? Адже відомо, що є багато технік для малювання? Наразі улюбленої техніки немає, так як стараюся чомусь новому, не сидіти на одному місці. Зараз е, в мене пішла техніка поп поп-арт. Малюю досить багато, тому є замовлення і бі... намалювала вже більше 50 робіт. А яка була твоя перша робота в цьому стилі? Перш... Для кого вона була? Перша робота була для моєї подруги на її день народження. Хотіла щось зробити якесь оригінальне та надзвичайне. Коли показала їй роботу, вона була здивована цим і сказала, що їй дуже сподобалось. Після чого, я так думаю, ну, можливо, треба ще далі продовжити. А чому саме цей стиль поп-арт? Ну, напевно, тому що я не дуже часто це бачила і бачила просто, що це роблять сирокопії, наприклад, цих робіт. Тому я вирішила, може, спробувати проб, це малювати. А яким кольорам ти даєш перевагу малюванні своїх картин? Це вже вибирають ті клієнти, то, що вони хочуть. Я стараюся їх послухати і втілити ті кольори, їхні задуми в реальність. Скільки в тебе часу йде на малювання твоїх робіт? Все залежить від роботи, від настрою, можна так сказати. Може, і один день, може, і три дні, може тиждень, і два тижні. Тому я прошу своїх клієнтів замалювати два тижні наперед. Чи є малювання для тебе тією справою, з якою ти хочеш пов'язати своє майбутнє життя? Так, я хочу стати майбутнім художником, але я хочу малювати не заради користі, а заради того, щоб приносити людям якісь задоволення. І сама отримати від цього задоволення. Адже малювання це щось для мене просто вау, це якесь невимірне життя. Просто ти дивишся на світ не так, як звичайні люди, а як. Ти бачиш просто кольори, різні кольори в тих предметах і таке. Ти казала, що ти навчаєшся в Косові. Чому саме косів? Тому що перший раз, коли я ще була в школі в 9 класі, і в мене вчителька була у художній школі, казала, що вона там закінчила школу. Вона дуже гарно малювала, тому я думаю, може, я так само спробую. Тому перший раз косів, а далі буде видно, що продовжу свій бізнес, чи піду далі малювати в якісь академії чи університети. А кого із художником ти можеш назвати своїм учителем? Перш за все, учителем є мій куратор Антон Антонович, Я його дуже люблю, в нього просто надзвичайні є роботи. А художників, які, можливо, є тебе є людин. Ван Гог. Просто я захоплююсь його історією. Звичайно, це просто можна сказати, так стандартна і незвичайна історія, але мені просто картини дуже подобаються. Багато вдома картин його є, які я звичайно малювала, пробувала робити копії. Не дуже так виходило, але все одно щось таке є. Може колись зроблю такі самі точно таке колись буде. Ти стилі стиль арт Що таке стиль поп-арт, розкритика нашим глядачам? Ну, поп арт це є, американ... ще започаткували в американському та європейському живописі мистецтві, який виник ще в 60-х роках, ен... який був започаткованим Енді Ворголом. Саме це відображення дуже яскраве. Початківці, наприклад, ті чи... чи художники, чи якісь люди вважали це не мистецтвом. Але я думаю, що зараз можна поглянути це просто якесь оригінальне та дуже яскраве відображення тих, тих чи інших портретів. А чи малюєте свої роботи на замовлення тільки для себе? там Для уроків у косові? Ні, я малюю, звичайно, і на замовлення, просто але в більшості випадків мої роботи продають себе самі. Я досить багато цих клієнтів кажу, тому що але стараюся приділяти більше уваги їм, тому йде цей процес довго. І є в інтернеті, звичайно, моя сторінка в інстаграмі, там, де я тільки започаткувала ту сторінку. Е, хочу розвиватись в цьому напрямку. Там можна побачити досить е, багато різних моїх робіт, але там не всі роботи, тільки 50%, можу так сказати. Чи підтримують тебе твої близькі, друзі, батьки? Тим, що ти хочеш бути художником в майбутньому. Чесно кажучи, колись мама дуже захоплювалася. Ми тепер дуже звикла до того, що я малюю. Так само, як і друзі. Друзі вже теж звикли до цього. Підтримую, звичайно, звичайно, є і хороші коментарі в моїй стороні, і погані. Але як не так, це є життя наше. Ти сказала, що йде багато часу на малювання твоїх робіт. Коли ти встигаєш там погуляти, а діти ще молода, десь спомагати щось мамі по, по господарству. Чесно, як сама... ти часу розподіляєшся правильно. Чесно, сама не знаю, якось так виходить. Просто зранку встаєш, там, ти просто лежиш п'ять хвилин, тебе є та роз... думаєш, що ти сьогодні маєш зробити, що ти сьогодні маєш намалювати та... і таке. А ввечері, звичайно, ввечері гуляти, цілий день малює там мамі, щось так, розпорядкувати той нормальний час і вчитися чомусь новому. А дай пораду тим людям, хто тільки починає свій творчий шлях. Як їм не впасти духом? Можливо, комусь подобаються їхні перші роботи. Як їм вставати і йти далі? Ну, перш за все, потрібно фокусуватись на чомусь головному, поставити перед собою мету і ці і сміло йти на неї, навіть не дивитись на те, то, що тобі будуть казати. Звичайно, будуть падіння, якісь будуть стреси, звичайно, тут всіх вони є. І задати, задати собі перше запитання, для чого ти це починаєш малювати, що воно тобі дасть, і що ти хочеш цим довести людям, наче тому самому собі. Як що в нас коротке є життя і життя тільки одне, тому потрібно жити собі, як то кажу, в кайф просто і насолоджувати тим, що ти робиш. Чи плануєш вивчати якісь нові стилі малювання, щоб малювати? Так, звичайно, я не збираюся залиш... бути в одному Бу... стилі. Ти можеш не... ти ногою вперед і рухатись далі. Так, так. так. Які мож... ну, з тебе є вже якісь думки, твій стиль новий. Поки що нового стилю немає, стараюся вчати старих майстрів стилі, так як починаю, берусь дуже до складних робіт. Звичайно, там виходять погані роботи, але в деяких мірі, деякі мірі я колись один казав художник, що будь-яка помилка це вже є новий витвір мистецтва. А що вивчаєте на своїх уроках в Косові? Поки що вивчаємо рисунок, живопис, там кожен собі вивчає свій стиль. Там хто як хоче малювати, нам нічого не забороняють, кажуть, просто, потрібно приносити дуже багато домашніх робіт. Показати те, просто що ти працюєш вдома, а не сидиш там, дивишся якісь відеофільми чи просто розгулюєш ті. Чи плануєш ти робити виставку своїх робіт, може, в майбутньому? А чи ти кажеш, що маєш більше 50 картин? Ці картини всі знаходяться в тебе, чи ти їх роздаєш людям? Чи як це відбувається взагалі? Наразі у мене цих картин взагалі немає, так як малювала їх портрет тим замовникам. Ті всі портрети. Тому знаходиться, чесно кажучи, дуже мало картин, так як їх чи роздаровую, чи роздаю. Планую звичайно робити, але з часом десь напевно, через роки, два-три. Пен може побачити мене десь в Києві чи. Де? Чи є віку твоїх картин? Таке, ти може малюєш чи ти малюєш діток, малюєш підлітки, малюєш старших людей. Чи ти тільки на одному образі зупиняєшся наприклад, так, як ти підліток на образі підлітків? Ні, ні, малюю всіх по-різному, але саме більше мені подобається малювати дітей. Вони дуже смішні, такі виглядають маленькі, такі талановиті і просто неймовірні діти. Виглядають живими на фотографіях так, так. І, і ти їх перемальовуєш такими живими на свої картини, так? Що для тебе цінніше? Ти сам процес малювання чи кінцева робота твоєї картини? Чесно сказати, навіть не можу, адже просто коли сам процес, ти сам не знаєш, що просто вийде в кінцевому випадку, але сам процес ти можеш там додати ті нові ж фарби, там то, там просто все, а в кінцевому випадку вийде на та картина, яку ти хотіла, але просто ця картина буде вау. Значить для тебе це сам процес малювання, важливий? Ну, виходить і так, частинка того, частинка того. А ти зазвичай малюєш свої картини, це на дворі, в хаті. Ні, зазвичай малюю просто дома, сидячи, всі художники стоять за Мальбертом, а я сижу просто, сижу на підлозі і малюю то. Таке у тебе філософське питання. Хто такі, на твою думку, творці? Люди чому малюють? Чому малюєш ти? Я, я хочу виразити всі свої думки, всі свої переживання на тих картинах. Звичайно, не кожен може зрозуміти, і кожен зрозуміє це по-своєму. Навіть ті ж старі митці малювали щось надзвичайне. Колись я дивилася навіть на ці картини Ван Гога і думала, що там такого намалювати якісь мазки? Зараз це просто дивлюсь, це просто якесь мистецтво. Таке, його дуже важко перемалювати, навіть чи просто зрозуміти. Кожен розуміє їх по-своєму. Ти ви ти знайти свій стиль малювання? Поки що так, але каже, треба роки навчання, то не знаю, коли його знайду, але я в надії, що можливо, колись щастий вийде. Ви ти кажеш, що Ван Гог є твоїм улюбленим там, вчителем по малюванню. Що ти в нього перейняла? Поки що прийняла його майстерність, його стиль. Ті картини, фотографії, їх немає, поки що нікому показувати їх не хочу. Можливо, з часом їх кину чи той же інстаграм, чи буду людям показувати, чи роздаровувати ті картини і робити такі ж портрети, як він робив. Але наразі це все так буде трішки в таємниці. Ти за день малюєш не тільки картини в стилі поп-арт, чи, можливо, на щастя відволікаєшся? Як взагалі проходить процес малювання сам? Ну, зазвичай стараюся малювати не тільки поп-арт, адже зациклюватися на цьому не хочу здійти не на одному місці, хочу розвиватися, виходити за свої рамки. Малюю різні, малюю графіку, також живопис різний, натюрморти і рисунки. А сам процес малювання як на тебе проходить? Наприклад, тобі людина, так ти кажеш, малює поп на замовлення, тобі людина кидає фотографію. Як далі проходить процес? Далі просто шукаю, як то кажучи, музу натхнення, включаю музику, починаю сидіти малювати. Щось не виходить, пішла щось інше малювати, тому що не хочу погано, з поганим настроєм сидіти і малювати, бо в більшості випадків це видно на портретах чи на тих же картинах. Чого ти накидуєш саме перше на картину? Це йде обличчя, риси, О, йде, може, фігура. Перша йде фігура, потім обробляє, дуже проробляю риси обличчя. І це тобі як дається важко, легко ці картини. Ну, чесно кажучи, залежно все від людей, від зовнішніх людей. Деколи коли бувають люди такі, що ти можеш з першого разу намалювати, де коли ти просто сидиш день-ніч, знову день-ніч сидиш і нічого не виходить. Тоді кажу, пробувати треба знову чи на Чернецькій, чи знову щось малювати, пробувати її в різних стилях малювати. Бо може так буде гарніше. Тоді я спілкуюся з клієнтами. Кажу, так, так буде гарніше, то так і все, раджуся з ними. А які ти вибираєш фотографії, чи залежно від того, який тобі кидає клієнт. Мені кидає клієнт, я вибираю з того якусь якісну чітку фотографію, щоб там було видно всі реси, було гарне освітлення і пророблене гарне обличчя. Чи займала твоя перша картина для подружки в поп-арт більше часу, чим займають зараз твої наступні картини? Чесно так, я тоді дуже переживала. Я два дні над нею сиділа, тому що вибирала ті кольори, то не підходило. Я зразу на тій же роботі пробувала ті кольори, не робила нічого нічорнетку, думала, що так зразу вийде. Хоча ні, в кінцевому випадку вийшло досить непогано. Так і для першого разу я дивилась на інші роботи, то це досить гарно вийшло. А чим ти малюєш взагалі? Зараз, наприклад, ці портрети я малюю гуашкою, а в подальшому, якщо будуть їх далі малювати, то хочу малювати їх крилом. Зараз у в модульні картини. Чи займаєшся ти також їх малюванням? Пробувала і зараз наразі маю замовлення, тому малюю і, скоріше все, скоро побачите це в інстаграмі фотографії ті. А чим ти малюєш саме цю модульну картину? Маслом, але на масло йде досить, досить багато часу. Так, потрібно, так, як потрібно, щоб висохла робота, фарба щоб висохла. І сам процес йде десь, наприклад, місяць-два. А щоб, не висох, щоб висохла картина, теж йде десь два-три місяці, може навіть і півроку. Самі картини вони досить довго сохнуть, і там, в залежності все від розчинника, там чи від тої ж іншої олії. А на чому ти малюєш? Полотно, картон, папір. На чому тобі ліпше, зручніше малювати? Ну, мені, чесно кажучи, я різниця майже в цьому не бачу. Я дуже дуже люблю малювати на великих форматах. Від, наприклад, ви кажете, ти кажеш, що полотно чи картон, все там уже замовляють клієнти, що вони, хочуть, що вони хочуть. Тому що на картоні йде дешевше, ніж на полотні, так як полотно а... дуже, дуже, дуже дорого коштує. А на папері? Ти малюєш для себе, може якісь роботи на папері? Чернетки накидаєш. Чи буває таке, наприклад, тобі картина не виходить, ти малюєш її на папері, потім переносиш то саме на, на полотно чи на. Так, так, звичайно, таке буває, але для себе більшість більшості малюю на, у скетчбуці. Там досить багато моїх є ескізів, на якісь майбутні, напевно, роботи, чи просто начерки людей. Там. Як вони сидять, чи їдять, чи просто щось чимось зациклені на, на чомусь. А відколи ти пам'ятаєш себе, е, скільки тобі рочків було, ти пам'ятаєш, що ти перший раз щось намалювала? Я пам'ятаю, це мені було десь років три. Це були мої перші квіти. Я просто знайшла якусь газету, знайшла пензлик, у мене були фарби. Я почала їх малювати. Це Були просто звичайні чи соняшники, але чомусь я соняшники намалювала їх червоними, дуже яскраво червоними. Там було синє ядрено синє полотно, там фон їхній. І, звичайно, зелені ластки. Якось ну, так пам'ятаю дуже цю роботу. Можливо, не знаю, можливо, десь в мене вона ще є, але поки що не знаходила з тими приїздами, так і не знаходила. А як ти думаєш, чому саме ця робота тобі вбилася в пам'ять? Тому що там червоні сонячники, як, не, ну, як вони мають бути жовті в природі? Напевно, через це і вбилася. Але, хоча, в принципі, мені тоді було три роки, так що попередні роботи я не могла пам'ятати, то вже так. Але твій світогляд тоді був зовсім інакше, ніж зараз. Він зараз відрізняється. Зараз, наприклад, б, тебе намалювала сонячники жовтого кольору, так? Не червоного. Можливо, і червоного би намалювала. А чому, чесно. Так? чому саме так? Яке тебе взагалі мислення як художника? Як ви мислите? Мислимо, чесно кажучи, як і звичайні люди, тільки ми просто бачимо світ не сірим, таким, як є насправді, а кольоровим, більше кольорів бачимо, ну, це само собою, так всі кажуть. І художникам, напевно, через те, що вони всі дуже цікаві персони, деякі бувають дуже дивні, дуже складно дивні, так як багато художників кажуть, що були психопатами. Дуже... Так, просто на кінець і на старість, якось у них все змінюється. Поки що в мене все нормально, там, але побачимо, що буде через 20-30 років. Читаєш ти якісь книжки про нові стилі малювання, про художників, знайшли щось нове. Як ви себе допомагають чи не допомагає? Більшість читаю книги просто художні, а, наприклад, ці, як, як як ти кажеш, що живопис, там чи рисунок, просто дивлюся відео, якісь в Ютубі, там буває певний художники, там вони розказують, слухаю їхні лекції, не розказує. І, і на чому ти вчишся з тих відео? Що взяла для себе? Досить багато всього взяла, багато робила копії, чесно, і зараз стараюсь просто сама малювати, так десь тиждень просто не слухаю того нічого, Стараюсь все з пам'яті малювати, то що наслухалась там і ті їхні всі помилки пригадую. Чи є тебе якісь твої друзі-художники, які наприклад інакший стиль малювання? Що вони тобі розказують? Чому саме такий стиль в них? Є досить багато художників, наприклад, тому ж Косові, у Томашкоси, в мене одногрупники є такі, які просто реально дуже дуже гарно малюють. Деколи в їхніх роботах можна побачити старих митців, тіпи, про просто пригадуєш якось так, дивлячись на їхні роботи. Чому саме цей стиль, напевно, я навіть не знаю? Напевно, тому що вони з цього почали, але вони кажуть, що вони будуть, також хочуть змінювати свій стиль. Скільки багато художників є, у кожного свій різний стиль. Ти вибрала поп-арт, можливо, потім ти будеш мати живопис. Ще якісь такі цікаві стилі для тебе, можливо. Oh yeah. Є, є. Є дуже дуже різні ці стилі, так як напевно авангардизм, поп попар цей же чи там окубізм, чи А чи, а чи вони всі відрізняють один від одного, на наприклад, твою думку? Чи може там є візуально видно, напевно? Там візуально то все видно. Там, наприклад, сюрреалізм, колись як працював Сальвадор, Сальвадор Далі. Там ну просто там кольори, це просто щось неймовірне, напевно. Чи ти як художник чи читаєш ти якісь книжки, не пов'язані з мистецтвом? Можливо, якісь такі, що тебе розвивають? Так, звичайно, читаю як людина, яка ж, як то кажеш, не досягла певного віку, там читає якісь різні книжки. Людина цілий вік свій учиться, і читає там. Чи малюєш ти природу? Наприклад, буває так, ти встаєш ранком, дивишся за вікном чудові гори, сонце, дерева, пташки. Чи тобі хочеться це не малювати? Було таке, але ще не сідала за картиною і нічого не малювала, якщо чесно. Звичайно, ставала п'ять ранку, коли сонце стає, тожке співають, як ти кажеш. Але ще до того діла не доходило, щоб так я в шості ранку вийшла, зібралася і пішла малювати. А чи малюєш ти ікони? Ікони ще не малюю, але як на третьому курсі, то ми будемо це вивчати. Там досить є складний період того всього, і думаю, що навчусь, може. І з часом буду малювати. А в чому складність малювання ікон? Чесно, ще не знаю. Не знаю ще. ще не, не вивчала, то й не читала, не цікавилася ще тим. А після косва ти куди поступаєш? Чи ти ще не вирішила? Ще думаєш? Ще думаю, звичайно. Є ще в мене два роки, я хочу підтягнути то все, навчитися ще гарніше малювати, ніж є насправді, адже не хочу сидіти на одному місці. Але можливо у тебе вже є якісь нарисовки там Львів, Київ, Європа, Америка, куди ти? Поки тим? що в Україні, а далі вже побачимо, що в Україні Київ, Львів, якісь може є вже. Хай інститу... <з> це буде таємниця. Це буде таємниця, так? так? А що ти хочеш побажати нашим телеглядачам? якщо вони мають якийсь свій талант певний, навіть на малюванні, можливо, співати, танцювати. Що би ти їм побажала? Просто щоб вони не зупинялися на тому, на тому досягнутому, тому що як я казала попередньо, що життя надто коротке коротке нас. Ну треба розвиватися в тому і не встадатися, що будуть казати інші люди. Адже будь-якому випадку не будуть прошо про нас щось говорити, чи хороше, чи погане, це вже не має значення. Отож, хочу нагадати, що гостем нашої сьогоднішньої передачі була Вікторія Гріздак. А вам, нашим телеглядачам, бажаю гарного настрою та мирного неба. До зустрічі!